Північна Корея відправила свої війська на підтримку Росії, фактично вступивши у війну. Як ми будемо на це реагувати? Ми не впевнені в правдивості цієї інформації. Але ж є докази. Справді? Відправка північнокорейських військ – це не ескалація. До того ж, ми не знаємо напевно, з якою метою вони приїхали в Росію. Можливо, на екскурсію, чи то... Це були солдати у військовій формі зі зброєю. О, що ж, в такому разі ми рішуче дозволяємо Україні бити по цим північнокорейським військам, якщо вони зайдуть на її територію. Що? І це наша рішуча відповідь? Дозвол Україні знищувати ворога? На своїй території, так. Ми ж не хочемо ескалації. Але ж через нашу політику деескалації вже весь світ бачить нашу слабкість, а Україна змушена захищати себе та Європу вже від двох ядерних держав. Чи не варто у відповідь зняти з України хоча б обмеження на використання нашої зброї? Що ж, на рахунок обмежень ви маєте рацію. Наша рішуча підтримка України продемонструє нашу силу. Тож у відповідь ми гарантуємо, що нових обмежень для України не буде. Але і старі не скасуємо. Не дякуйте.